зараз він підняв руки, це український військовослужбовець. Мікрофон, це не завжди підібно. Хвилиночку уваги, зараз він спускаєшся туди. Хвилиночку. Так. Дивіться, вашу увагу, ось вони, це прекрасні люди. І зараз я хочу в цей урочистий момент, Сергій, ти маєш реально сказати щось таке, щоб вона повірила, що все дуже серйозно. І всі люди тут зараз у Скадовську свідки. Тримайте. В этой жизни повезло, потому что у меня появилось сразу две любимых девочки. Илюшка и Надюшка. Я очень маме дорожу и обещаю вас защищать до конца своих дней. И я очень сильно хочу, чтобы ты стала моей женой. Вона сказала так, правда? Да? Вірно! Мало гарантно, мало! Ваші оплески, Скадовськ! Як це? Много еліта і щастя молодим! Давайте, всім поаплодуємо! Удачі вам! Я цей момент теж не забуду, так само, Кіра. Контролюєш. Удачі вам, ребята! Ваші оплески, Скадовськ! І зараз спеціально для такого урочистого випадку у нас є одна пісня, прем'єра спеціальна, така пляжна пісня. Вона трошечки нібито не серйозна, але про відносини. І це зараз ми побачимо, як ви підтримаєте танцем цю молоду родину. Друзі, дивіться, це теж історія про любов, і теж історія про відпочинок на морі, і про серйозні відносини. Але це пісня в стилі ранніх мандрів, якими ми були в 1996 році. Ви готові? Але це є прем'єра.